цій сесійній залі ми багато приймали важливих державницьких рішень, які кардинально змінювали хід історії, української історії. Чому вона важлива для нас, хто живе сьогодні? Тому що, опираючись на потужний фундамент нашої історії, ми можемо сміливо дивитись в майбутнє. І захищати нашу історію – це такий самий наш обов'язок, як і захищати наше майбутнє. Тут п'ята колона маніпулює питанням, чи закінчимо ми війну, голосуючи за перейменування. Я дам чесну і відверту відповідь – ні. Війну з агресором, якого ви на своїх плечах сюди завели, ми не закінчимо. Але ми закінчимо епоху комуністичної партії. Ми заб'ємо цвях в труну комуністичної партії, яка тут катувала, вбивала українців. Сотні, мільйони українців було закатовано комуняками. Я закликаю всіх народних депутатів повернутися до сесійної зали, віддати свій свідомий голос за те, щоб цю область було перейменовано з комуняцької назви на важливу історичну назву. Я закликаю всіх перейменувати цю область на Січеславську. Це і дань поваги до наших славетних предків, це дань поваги до історичного минулого, яким ми пишаємось разом з вами. А саме головне, що це важливо буде поступ у майбутнє. Незалежне, українське, вільне майбутнє, яке ми з вами, в тому числі, разом з нашими військовими на фронті, захищаємо всередині країни, тут, в нашому українському парламенті.